Давайте мені, напевно, що чорні. То, як ви кажете, це то штрімфлі? Штрімфлі, так. Да. Штрімфлі. Це носки, правильно? Так, так. На гавіці. Як? На гавіці по Закарпатті. На гавіці. Да. Тому що нога, правильно? Так, да, так. Да, нога, ага, так, я пишу собі. Бо такі от є жіночі. Я такого слова ще не знала. Ногавиці, так? Да? То буде штани. Купую у вас штрімфлі, класно. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що у вас тут таке є смачне закарпатське? Є закарпатська пікниця, є солонина, є шовдар. Що бажаєте? А, пікниця. Це домашня колбаска. Ага. Ще є такі в нас купати домашні, вони сирокопчені у баранячій кишці. Шовдар дуже нагадує балик. Ну, так, да, балик, але по-закарпатськи він називається шовдар. Але це балик, так? Да? Так, да, так. Да, да. А як по-закарпатськи буде свиня, наприклад? Свиня, паця. Паця. Супер. Я запишу собі. Мене звати Олена. Я приїхала разом з родиною до Закарпаття з міста Харкова як переселенці. Деякі наші друзі, нові знайомі спілкуються так, на такому діалекті місцевому, що ми не можемо розуміти деякі слова чи вирази, чи взагалі що до нас люди говорять. От є чоловічі будь-якові і жіночі панталони. Панталони, а да. Чоловічі? Будь-якові. Будягові. Да. Будягові. Будягові – це білизна. Так, да, білизна. Але тільки чоловіча, да. Не жіноча. Чоловіча. Я завела такий нотатник, де я записувала незнайомі для мене слова, вирази, для того, щоб більше зрозуміти оцей говір, як кажуть, закарпатська говірка або закарпатська бесіда. Ой, золотенька, каже, то на сиренче, не нервуйся так. Дружка. Та? Вибачте, маю до вас дуже незвичне прохання. Я просто випадково почула, як ви спілкуєтесь по телефону. І почула незвичні для себе закарпатські слова. Я переселенка, я тут живу недавно, але я дуже цікавлюся саме закарпатською мовою, закарпатською бесідою, знаєш, що воно так називається. Але чи не могли б ви мені розтлумачити значення деяких цих слів? Якщо так, ви в принципі, маєте час. Можу щось підказати, щось розказати, можу навіть показати. Супер! Я, да. Мене Олена звуть. Мене Марія. Дуже приємно. Ще ж, Олена, пойте гуляти варошем. П'ять? Пойте це закарпатською ходіть, типу ходімо з вами на прогулянку містом. Бо варош – це означає місто. Від угорського слова колись вар, фортеця, замок, укріплення, відповідно варош – це як однокореневий зі словом вар. Тут ще варіант. Бачили, щойно ми з вами прийшли повз щеня, песика. Так. Так от місцеві дуже часто вживають слово кутьо. Кутьо? Кутьо, песик. Я... Це не кутя. Не кутя? Це не різдвяна страва, це песик або собачка. Так, це теж я маю записати. Кутьо, да? Так. Це буде в нас песик, собачка. Щеня. Угу. Якщо ми з вами звернемо увагу на ті самі вікна, які ви щойно хвалили, то їх в Закарпатті називають оболок. Оболок? Оболок. Як облако. Ну, частково. Це слово є в угорському дуже схоже, є слово в польській мові дуже схоже на це. Тому от так само слово іншомовного походження. Оболок. Оболок. Правильно я пишу, так? Да? Вікно називається оболок. Тобто в мене асоціація трошки це з хмарами, то облако, да, там хмара. А це виявляється вікно. Речі, які ви можете бачити, є в двох варіаціях. Може бути цуря. Цуря. Через апостроф чи? Ні, просто м'яка Р. Це буде одяг. Одяг, але такого типу домашнього, або вже досить сильно вживаний. Ага. І може бути ще шаття, тобто парадний одяг, типу там ошатна жінка, тобто гарно вдягнута. Таке я чула слово ошатна. Супер. Тобто шаття.
Шатя, так. Тобто це вже парадний одяг. Марія, я вам хочу дуже подякувати за приділений час, за ту екскурсію і за нові мої знання щодо українських, а саме закарпатських слів. Тому чи можу я вас запросити на каву? Ну, як кажуть Закарпатті, пой на кавіль. Співати знову. Співати знову. Добре. Ходімо. Клас. Добрий день. Дуже цікавий заклад музей. І там нам також так пощастило, що був на той час присутній хазяїн, власник, газда цього закладу, який, по-перше, пригостив нас дуже смачними стравами, а також він теж дуже-дуже збагатив моє знання закарпатського діалекту, бо він сам, це складно уявити, але людина володіє сімома мовами, і, зокрема, оцим самим закарпатським діалектом. Що ж, Олено, я, на жаль, мушу бігти, трошки вже не встигаю, тож лишаю вас з паном Юрієм, сподіваюся, ви ще зможете обговорити багато дякую цікавого. Вам дуже дякую, було дуже приємно з вами познайомитись, і дякую за все, за екскурсію. Будемо на зв'язку? До побачення. До побачення. Мадам чи мадемуазель, я навіть не знаю. Дякую. Будь ласка, це кифлики, це яблучний пиріг. Боже, яка смакота. Ви знаєте, моя доля склалася так, що я з самого дитинства розмовляв на різних мовах. Мама моя посилала мене за молоком, і я знав, що до якої тітеньки треба було говорити по-румунськи, до якої треба по-угорськи, до якої треба було по-місцевому говорити, кому по-українськи. Це називається лада. Лада? Лада або шафарня. Шафарня. Пишіть, лада, шафарня. Де в яких селах говорять. Це для зберігання приданого, до речі. А, всередині, це скриня, да. Типу. То він мені розказав дуже багато. Я дізналася, як називаються різні предмети побуту. Я знаю, що чашка називається фіджа, а сковорідка – палачітонка, палачинтовка. Дуже збагачує цю українську мову і надає їй колориту, цій класичній українській мові. Самі такі незвичайні, запозичені з різних мов, закарпатські діалектичні слова та вирази. І в нашій мові дійсно дуже багато слів різних мов. І цим прекрасно, що ми один одного розуміємо. Я вважаю, що ми живемо в Україні і нам дуже потрібно знати всім українську мову. Але нам треба зберегти наше багатство, яке маємо, наш діалект, наші говірки, щоб згадувати про наших батьків, про наших родичів, про наших бабусі, дідусі, які говорили, і йти далі з цим. Я хочу сказати, що за сьогодні я дуже багато дізналася від Марії, і за це я хочу вам дуже подякувати. І я буду поширювати оці мої набуті знання серед моїх друзів цимбурів, як я тепер знаю, що це цимбури. Я дякую вам за те, що ви зацікавились цим.